Міський центр ортопедії та травматології з травмпунктом на базі Чернівецької центральної міської клінічної лікарні відкрили сьогодні. Які фахівці надаватимуть послуги у центрі та хто може скористатися програмою ендопротезування – про це далі. Переломи кісток, травми суглобів та вроджені патології. У Чернівецькому центрі ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні надаватимуть допомогу пацієнтам з захворюваннями опорно-рухового апарату Чернівців та області. Зокрема, тут жителі Чернівецької територіальної громади за міською програмою охорони здоров'я за ендопротезування зможуть безкоштовно замінити суглоби. Ця програма, звичайно, має досить зручна і вигідна для пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, які отримали гостру травму, перелом шийки стегна похилого віку, тому що без такої операції вони прикуті до ліжка, і це значна соціальна проблема. Така операція дозволяє їм, скажімо так, повернутися до певного активного, більш-менш активного способу життя. А також це зручно для пацієнтів, які мають там важкі дегенеративні артрози, асептичні некрози. Приміщення, в якому відкрили центр ортопедії та травматології, раніше використовували частково. Тут була поліклініка та функціональна діагностика. Ремонт і закупівля обладнання обійшлася майже у 14 мільйонів гривень. Основну суму медичний заклад заробив завдяки співпраці з НСЗУ. Ще 4-5 мільйонів виділили з міського бюджету. Першим етапом було відкриття травмпункту. Він працює з 8 ранку до 8 вечора. Другим відкрили стаціонарне відділення травматології на 30 ліжкомість. Саме головне, що у нас є наркозна дихальна апаратура, у нас є операційні рентген-прозорі столи, якраз які заточені під травматологію і вертебрологію. У нас є, ви бачили, що дуже чудова система вентиляції, очищення, знезараження, дуже сучасна така. І все, що необхідно для стерилізації обладнання, ну і для перебування пацієнтів, наших пацієнтів. Це сучасні, хороші, зручні, функціональні ліжка. В кожній палаті є система кондиціонування. Світлані Піцики з села Кострижівка у центрі ортопедії та травматології замінили колінний суглоб. Боліло коліно, вирішила піти на обстеження, сказати, ну, треба робити операцію, колись була травма. Так воно мене з кожним разом все дужче боліло, дужче, не могла вже ходити. Чекаю на ще трошки на виписку. Серед пацієнтів є й військовослужбовці. Відділення травматології інклюзивне. Умови передбачили і для персоналу. Тут працюватиме понад 30 медичних працівників. Штат укомплектовують. Ну, питання в першу чергу стояло сервісу і надані послуг, і підняття травматологічної операції на вищий рівень. Ну, звісно, воно розгрузить лікарні інше, але це не першочергове завдання було. Завдання було це зробити хороші, гарні, гідні умови для медиків, ну і, звичайно, для пацієнтів, які тут будуть лікуватися, приходити. Найближчим часом маршрути швидкої допомоги мають оновити, і пацієнти з травмами розподілятимуть між медичними закладами. Травмпункт у центральній міській лікарні планують зробити цілодобовим. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, новини Сі4.